2014 році ніхто не вірив, що війна може тривати довго. А вже коли йшли танки, і танків йшло багато, ми вірили, що от ми зараз почнемо наступ, ми закінчимо це все і вернемо Україну в нормальне русло. Мене звати Олександр, прізвище Саричев. Я військовослужбовець Збройних сил України, 3-ї окремої танкової бригади. Я родом з міста Збережа Тернопільської області. Я танкіст. Я 3 роки вивчав цю справу. Я готувався до того, що я мав стати командиром взводу, тому що я хотів цього. Специфіка танкових військ, вона ж не просто, що ти там зайшов в окопах і воюєш. Ти повинен грамотно зайти, знайти місце, відпрацювати, потім грамотно скритися, дозарядитися і знову далі працювати. Але ми готові психологічно. А ми не допускали, що у наших хлопців буде якийсь там поганий настрій, чи вони будуть чогось боятися. Ми завжди жартуємо, тому що ми розуміємо, що якщо там переживати ці всі моменти там дуже критично, то можна зійти з глузду. У нас майже усі боїться здобутки, тому що фактично у нас мало було бойових виїздів, де ми щось не здобували. Командира машину було підбито, тому що виїхало 3 ворожих танка напряму на нього. Екіпаж благополучно евакуювався, машина з поля бою евакуйована своїм ходом. Це, ну, це серії епічності наших боїв. І потім я повернувся назад на поле бою, і в мене заклинило гармату. І це вже було дуже сумно, тому що їх було дуже-дуже багато. І цей день був би не закінчений 3 танками. А я думаю, ми б за один день зібрали би набагато і набагато більше ворожай. У мене старшому синовому 5 років, а доньці 3. Мій син, коли йде по вулиці і чує російську мову, то кричить: «Вам москалі йдуть». Дитяча підсвідомість, вона розуміє, що відбувається щось погане. Тобто він не розуміє настільки, ну, наскільки це погана війна. Але він мені завжди говорить: «Ну, я тебе чекаю». Що він, що мала. Ну, це найдорожче, напевно, що в нас є, тому ми всі тут. Любий чоловік, який має сім'ю і любить свою країну, напевно, знаходиться тут. Як зазвичай показала практика, в кожного воїна Збройних сил України, як мінімум, є одна-дві вищі посвіти. Мені вічно трошки бракує часу, щоб знову піти вчитися, але я планував, що ми зараз так закінчимо війну, і я буду поступати. Я хочу поступити в Інститут Держуправління при президентові. Я розумію, що за молоддю все-таки майбутнє, і нам змінювати цю країну. Нам розказували, що ми 30 років бідні, в нас немає нічого. Тут нам помалу показують, що все-таки ми не такі вже бідні. І армія є, і підтримка всього світу у нас є. Я хочу змін. Я хочу, щоб мої діти жили в Україні. Я не хочу, щоб вони шукали долі в Європі. Ну, я вам скажу, Україна, вона та сама Європа, навіть більше. Вірте в Збройні Сили України. Збройні Сили на захисті вашого спокою. Ми завжди будемо захищати і обороняти до останньої краплі нашої крові, а крові нашої крові москалям не бачить.